Увага на містку! Я буду говорити сьогодні про свій досвід адміністрування однієї спільноти на Facebook, який триває вже понад 2 роки, і ця спільнота нараховує понад 1500 учасників. Деякі з них більш активні, це близько 200, я думаю, може 250 осіб, інші більш пасивні, більше читають, ніж пишуть, це ще близько 500 осіб. І ще половина від загальної кількості заходить до спільноти в ряди годи, час від часу, можливо, навіть дуже рідко. Тобто реальна кількість приблизно 750-800 відносно активних користувачів. І, власне, спостереження, а вже багатомісячне, а якщо брати перебування в мережі від початку багаторічне, дозволяє говорити про певні стратегії поведінки, певну позицію, певні особливості поведінки користувачів у мережі. Дуже багато таких речей падають в око за довгий час. Я зупинюся зараз тільки на 3 моментах, 3 коментарях, які неймовірно дратують, і які скеровані винятково на те, щоб звести розмову на манівці, притлумити тему, припинити взагалі щось обговорювати і якимось чином зачепити дописувача початкового. Це 3 коментарі дуже прості. Перший називається «Почніть з себе», «Начніть з себе». Хтось робить якийсь допис про проблему, яка цю особу дописувача хвилює, і перший коментар, який прилітає, «Начніть з себе», «Почніть з себе». Якщо хтось робить певний допис, то, відповідно, він з себе давно почав насправді. І робити таку пораду абсолютно безглуздо, тим більше, що та особа, яка це зробила, вона відразу зникає. Хтось закликає до того, що не потрібно смітити на вулицях, потрібно доглядати за довкіллям, там, треба сортувати сміття, слід бути ввічливим в громадському транспорті, я не знаю, що завгодно. І перший коментар, почніть з себе. Ця особа давно почала, саме тому, що вона почала, саме через це вона і закликає до цього інших. Другий коментар, це є важливіші теми. Безумовно, питання, порушене в якомусь дописі, може бути менш або більш важливим. І безумовно, поза будь-яким сумнівом, є важливіші теми. Можуть бути і є. Є забруднення довкілля, є гальмування прогресу, є злидні, бідність, є погана комунікація, відсутність зв'язку влади з народом налагоджена. Є неймовірна кількість там проблем, які важливіші і про які слід говорити. Але саме в цьому дописі, саме на цій площадці, певна особа порушила саме цю тему. Тому не треба їй говорити, що є важливіші теми. Є, і ви можете і маєте право їх порушити самостійно десь в іншому місці, в іншому сусідньому дописі навіть, на іншій площадці. Обговорюйте їх там, обговорюйте в сусідньому дописі. І не треба тут говорити, що є важливіші теми. Якщо ця тема видається вам неважливою, достатньо зігнорувати допис, пройти повз нього. Ніхто ж не змушує і не зобов'язує вас коментувати все, що є в групі. Навіщо, власне, зупинятися таким чином на цьому дописі, привертати до нього увагу. І, власне, 3 коментар, всім це відомо. Ну добре, можливо, всім це відомо. Насправді, це велика помилка. А це зовсім не відповідає дійсності, коли говорять, що всім це відомо. Далеко не всім все відомо. Багато речей, які здаються самоочевидними і відомими мені, вони невідомі комусь іншому. І навпаки, багато речей, які самоочевидні і відомі комусь іншому, вони невідомі мені. Це нормальна ситуація. І ділитися певною інформацією, певними роздумами, певними міркуваннями – це цілком нормально. Відповідно, якщо вам це відомо, ви знаєте, як це питання вирішується, то не обмежуйтеся коментарям, всім це відомо. Не обмежуйтеся цим дописом, як дуже часто роблять. Всім це відомо, і потім дописувач зник і більше не коментує нічого. Напишіть, що саме вам відомо.
Як це вирішувати? Те питання, ту проблему, про яку йшлося в початковому дописі, ви пропонуєте доводити до якогось логічного вирішення. І тоді, да, коментар матиме сенс. Це тільки три коментарі, які дратують, які зводять розмову на манівці, які принижують дописувача, і які я вважав би неприйнятними у розмові, без подальших пояснень, принаймні. Да, тобто можна написати якісь речі, але потім пояснити, а не просто кидатися ось такими фразочками і потім зникати надовго, а то й назавжди. А так роблять маловиховані громадяни, а так роблять боти. Так роблять тролі. Це неправильний метод. І на сам кінець, так, я хотів би заохотити, запросити, попросити, не забувати, що поведінка в інтернет-спільноті, поведінка в мережі інтернет нічим не відрізняється від вашої поведінки в громадських місцях. Це те саме. І може здатися, що є одне середовище, реальне життя, є отут віртуальне життя, і тут можна себе поводити зовсім інакше. І, відповідно, ще й прикрившися якимось ніком, прикрившися несправжнім ім'ям, поводити себе інакше. В жодному разі. Це таке саме середовище, яке інколи навіть важливіше і наочніше, ніж реальне життя. Чому? Тому що в реальному житті ситуація, в яку ви потрапили, і повели себе не дуже красиво, вона може бути дуже короткою, вона може швидко завершитись, вона може торкнутися заледве там двох-трьох осіб, і далі про неї просто будуть переказувати, і воно загубиться, забудеться, і якось менше вплине на вашу репутацію. А якщо ви це зробите в інтернеті, якщо ви це зробите в мережі, якщо це буде у відкритому доступі, це зможуть побачити десятки, сотні, тисячі, зрештою, якщо хочете, то й мільйони людей. І вони зможуть самі оцінити вашу поведінку у певному дописі. Ваші коментарі, ваші слова. І тут уже сховатися за тим, що про вас неправильно сказали, вас обмовили, буде неможливо. Тут все буде наочно. Тому не забувайте про це, бо це така нова відкритість реалії сучасного світу. Або ви виходите сміливо в мережу, або ви туди не йдете свідомо. І та позиція прийняті неможливі, але треба розуміти наслідки цих речей. А якщо вас немає в мережі, якщо ви не присутні, не відкриті, то ви не можете бути публічною особою в сучасному світі. Ви не можете бути представником влади, скажімо. Да, якщо ви хочете бути громадським діячем чи представником влади, то ви зобов'язані бути відкриті і бути завжди доступні і приступні в найпростіший спосіб. Це інтернет. Це інтернет. Якщо представники влади цього не роблять, то відповідно жодним чином залишатися при владі вони вже не спроможні будуть на майбутнє. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.